ти впевнений, що цього хочеш? Ось і воно. Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини. Вітаю на космічній станції Руб. Цього місця тіпає. Що це в біса таке? Я не знаю. Що за фігня? Йорне? Годі приколів, чувак, підйом! Які приколи? У воді щось є! Тобто як це у воді щось є? Не знаю, в сраній воді щось є! Біжіть! Ти як? Наваро! Наваро! Я не знаю, що робити! Хай там що, ми з цим впораємось. Ходімо. Через 5, 4,